Зробіть подарунок живому телебаченню, а ми віддамо його дітям. До 10-го дня народження живе телебачення організовує дитячий табір. Кличемо дітей із катехетичної онлайн-школи «Промінь світла», малят із малозабезпечених родин, сімей військовослужбовців або ж тих дітей, які постраждали внаслідок війни чи втратили рідних. Долучитися до доброї справи просто. Переходьте за QR-кодом на екрані або ж за посиланням в описі відео. Для нас важлива кожна гривня. Живе телебачення! Єднаємо заради добра!